людина перед очима якої проминуло ціле тисячоліття. Метель, який спілкувався з особистостями, що давно вже стали історичними. Його ім'я на сторінках енциклопедій, підручників, його твори в репертуарі музикантів багатьох поколінь. Микола Філаретович Колеса. Живе обличчя історії. І сьогоднішній наш урок присвячений пам'яті такого видатного митця і композитора. Майбутній композитор народився 6 грудня 1903 року в родині Філарета Колеса, видатного фольклориста та музикознавця. За проханням Миколи Віталійовича Лисенка, доброго друга сім'ї, новонародженого було названо на його честь Миколи. Ніхто тоді не здогадувався, що разом з ім'ям видатного українського композитора, який був основоположником української класичної музики, хлопчик багато в чому успадкує і долю талановитого композитора Колеси. До вашої уваги пропонується камерно-вокальний твір Миколи Колеси «Коло річки, коло броду». Так, саме Колеса
диригував оркестром, коли святкували сторіччя Віткєвича, а на його сторіччі диригував Онуф. Коли батьки дізналися, що Микола хоче бути музикантом, жахнулися. Адже вони пророкували велику медичну кар'єру, і з однієї лише музики на хліб на Галичині ніхто не намагався собі зробляти. Як слухняний син, Микола поїхав до Кракова, але за рівінням долі виявився на концерті у Краковському оперному театрі. Прослухав 9-ту симфонію Бетховена, і все перевернулося в ньому, повстало. Тільки музика, сказав тоді собі, і на щастя батько зрозумів. У їхній сім'ї взагалі було чимало видатних творчих особистостей, якими Україна зобов'язана своєю славою. Батько – філарет Колеса, самобутній музикант, знавач і збирач народної музики. Дядько Олександр – куратор Українського вільного університету в Празі. Близький приятель першого чехословацького президента Масаріка. Двоюрідна сестра Люба була талановитою піаністкою, а двоюрідний дядько Модест Менцинський досі вважається одним із кращих українських тенорів. Що ж зробив Микола Колеса? Поклав своє життя на вівтар професійного музичного мистецтва. Слід за Станіславом Міцкевичем і Олександром Барвінським. Заснував львівську школу педагогів диригентського мистецтва, був художнім керівником хорової капели «Трембіта», керував оркестром львівської філармонії, а також симфонічним оркестром Львівського театру опери. А ще його називають першим українським модерністом, бо в своїй творчості міцно стояв двома ногами на рідній землі, а очі його поглядали весь. І всього його славетного роду рід Колес – це невід'ємна частка Галичини і є своєрідною ілюстрацією багатьох етапів розвитку культури та науки цього регіону від другої половини 19 століття і аж до нашого часу, тісно пов'язаний з рідним краєм. Так, уже з самого дитинства Микола належав до Пласту. Це була українська організація скаутів, яка формувалася у 1912 році. За це пізніше він був удостоєний однієї з найпочесніших нагород – ордену вічного вогню у золоті. Проте освіту Микола Федоретович Колеса здобув не на батьківщині, а за кордоном. Спочатку він став студентом медичного факультету Краківського університету. Але прочився він там недовго, з 1922 по 1923 роки, а пізніше вступив до Празької консерваторії. Саме у цей час, у цей період, чеська столиця досягла великого успіху, мистецького розквіту і славилася дуже бурхливим концертним і музичним життям. Навчання у Празі дало змогу молодому композитору познайомитися із творчістю дуже багатьох композиторів і виконавців. Він відвідав концертні виступи Рахманінова, Бартока, Респілі, слухав виступи Шаляпіна, скрипаля Кубеліка. У Празі він вперше почув 6-ту симфонію Петра Ілліча Чайковського, дійсно насправді високому рівні. Ця подія сколихнула душу Колеси і надихнула його на написання свого першого дуже серйозного і зрілого твору, а саме Української сюїти, яка була написана у 1928 році і прозвучала згодом на концертному виступі випускників. Закінчивши школу вищої майстерності по класу композиції видатного педагога Новака, Микола Колеса повернувся до Львова, де з 1930 років почав викладати композиції у Вищому музичному інституті імені Литвинка. На сьогоднішній день це є Львівська національна академія імені Миколи Литвинка. Цей період є одним найбільш плідним для композитора. Серед великої кількості творів слід відмітити фортепіанні сюїти, дрібнички та картинки з Гуцульщини.
А вершинний дорогу композитора в ці роки яскравий, оркестрово-хоровий цикл «Ленкінські весілля», де і використовуються справжні мелодії пісень Ленінів. Уривок з цього твору ми зараз з вами і послухаємо. Thank you.
при створенні пошуків колекції багато в чому перегукується з пошуками його сучасників Карла Орфа та Пелле Паскаля. А також вбачає цінність музичної мови у національних пісенних пластах. Однак для пізнання творчості Миколи Полесси важливе розуміння багатогранності і різновічності його талантів. Як видатний музикант, він проявив себе не тільки як композитор, але як і митець виступав в якості диригента. Сучасники запам'ятали його як талановитого інтерпретатора музики різних стилів і різних жанрів. До вашої уваги три полумийки Миколи Полеси. Все найважливіше створене в цій кімнаті за цим
продовжиш. Микола Павленко. У кожній консерваторії шукали своїх формалістів,
і засуджували їх на творчість, на твори. У нашій консерваторії, я згадую композитор, виставлена екзекуція мене та Романа Семовича. Не дуже міг захищатися, а тоді пробував захиститися, можливо тому, що на попередніх зборах промовчав. Це були збори, коли засуджували Василя Бардінського, якого я дуже поважав і любив. Але часи були такі, що мав сидіти і мовчати, коли його всі лаяли. Мене не підняли, я слова не попросив. Жахливі були часи. Потім Бардінського заарештували. Але пізніше дійшла справа і до нас. На цих других зборах я вже пробував захиститися. Після того дня ще довго не міг відійти від душевної травми. Вона певним чином вплинула на мою подальшу творчість. Коли слухаєш його музику, складається враження, що ти у самій гущавині Карпат на одній із повіяних вітрами вершин, або мчиш гірською річкою на плоту. Він є чимось справжнім, щирим і нецінним. Недавно з Києва йому привезли президента подарунок, копію колекції з Київського музею, а ще орден Ярослава Мудрого 5-го ступеня. За свої вагомі творчі досягнення Микола Полеса здобув звання заслуженого діяча мистецтв України у 1931 році та народного артиста УРФ у 1972 році. Також він лауреат державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, академік, кавалер орденів за заслуги та герой України. До вашої уваги симфонія для мінору, третя частина, яка була записана 1960 року. Thank you.
ім'я Миколи Філаретовича Колеси на сторінках енциклопедій. Його твори виконують у світі. Він живе обличчя історії. Народний артист України, професор, академік, композитор, диригент, педагог, почесний громадянин Львова. Він виховав цілу плеяду диригентів, а його підручник досі залишається основною навчальною книгою для музикантів. На могилі Миколи Філаретовича Колеси через 7 років по смерті відкрили пам'ятник. Він став одним із засновників професійної диригентської школи в українській культурі. Виховав декілька генерацій митців, написав перший український диригентський порадник, створив один з перших професійних українських хорів в Галичині. Микола Колеса. 110 років відзначає Україна з дня його народження. По-особливому вшанували маестро української культури і у його рідному Львові, на Личаківському цвинтарі з ініціативи родини видатного композитора встановили пам'ятник. Постать Миколи Колеси, його поховання на центральній алеї напроти могили Івана Франка, є практично наклала на нас, на родину, особливу відповідальність. Відповідальність, власне, за якість пам'ятника не тільки в плані виготовлення, але й в плані його мистецької цінності. Вся музика і музична діяльність Миколи Колеси, вона була схильна до модерного, до пошуків чогось нового. Точно так само ми вирішили не пам'ятник виготовляти не в традиційному класичному плані, а цей пам'ятник, власне, мав мати якийсь пошук, якийсь політ, щось неординарне. Неординарний пам'ятник такій же неординарній постаті, блискучому композитору, диригенту, герою України Миколі Колесі втілив у життя львівський архітектор Микола Рибенчук. За основу він взяв погруддя маестро, яке створив ще у 30-х роках видатний український скульптор Сергій Литвиненко. Динамізм скульптури задав тону і архітектурній частині. Вивчив практично майже всі пам'ятники, які є на цьому цвинтарі, запропонував свою версію. Микола Колеса прожив дуже велике творче життя і фізично, і творче, і залишив для нас великий доробок. І тому я розпочав, можливо, з постаменту, з плити, з такої багатокутної композиції, котра є як частина чогось великого, такого творчого, незвіданого, котре нас кличе, як саме є саме мистецтво. І потім переходить постамент і завершується скульптурою видатного українського скульптора. Незважаючи на те, що пройшло майже 70 років, більше ніж 80 років вже пройшло, вона є на сьогодні актуальною, експресивною, драматичною і завершує цей пам'ятник. Миколі Колесі впродовж всього життя була притаманна багатогранність і розмаїтість інтересів. Він презентував вже інше бачення національного, нове ставлення до витоків української духовності. Саме цей модернізм, притаманний Колесі, динаміка, відчувається і в скульптурі та композиції пам'ятника. Подивіться на цей пам'ятник, навіть подивіться, як стоять руки, як класично, що права рука паличкою, що ліва рука, яка показує динамічність, такі речі. Просто приємно дивитися на такий пам'ятник і думаю, що велику справу зробила сім'я і що до 110-ї річниці Миколи Філаретовича цей пам'ятник стоїть. Пам'ятник не тільки відповідає, а показує цю велетну постать, цю людину, яка зробила стільки багато для виховання і навчання таких видатних диригентів у сучасності, з якими мали можливість ми працювати. Зокрема, от я 25 років попрацював поруч з випускником Миколи Філаретовича, народним артистом України Богданом Богдановичем Анткіним, чоловічій капелі імені Ревуцького. І дуже багато, по-перше, ми вчилися з братом на тих творах, на обробках, на книжці Миколи Філаретовича, яка
по сьогоднішній день є настольною книгою «Основи техніки диригування». І багато чув від Богдана Богдановича про те, як він навчався цього маестро, які були методи роботи, яка методика, які були стильові особливості навчання. І особливо його мене вразило тоді, ще на початку нашої роботи, педагогічна тонкість і толерантність цього великого майстра. Микола Колеса – це ціла епоха з її багатством, трагедіями, компромісами та пошуками відповідей на вічні питання. Не просто етнографічна традиція, а пізнання глибинного сенсу українства, історії нації втілюється в його музиці. І водночас все це поєднується з модерними тенденціями європейської культури. Тому й не дивно, що доробок «Маестро» цікавий не лише українцям. Він сягає значно ширших обріїв. Та незважаючи на плин часу, і далі знаходить відгук у серцях. Його називають патріархом західноукраїнської школи. Завтра у Львівській філармонії концерт пам'яті Миколи Колеси. У день народження відомого композитора звучатиме не лише його авторська музика, а й фрагменти опер Лисенка, Денькевича, Кос Анатольського. Композитор помер 6 років тому. Згадувати його будуть піснями і теплими словами друзі та родичі. У філармонії кажуть, цей концерт буде справжнім мостом між диригентами 19 та 21 століття. Тут щодня кілька годинні репетиції, а уже завтра, у день народження композитора Миколи Колеси, гратиме філармонійний оркестр. Дуже колоритна гуцульська закарпатська музика, так називається, три гуцульські закарпатські пісні. Там дуже багато прикрас таких народних, і вона дуже складна для акомпанементу, але сьогодні ми якось вже з оркестром і солістом звели та докупи. Пам'ятаю, що у нас все звучала народна пісня. І мій батько співав, і моя мама співала. Ну, очевидно, і мої дві сестри, Дарія і Софія, співали, і я співав. Все звучала народна пісня. Не лише співав, а й навчав. Микола Колеса виховав цілу плеяду диригентів, а його підручник «Основи техніки диригування» є головним у навчанні студентів. Сам був дуже принциповий, педантичний, завжди був підготовлений, приходив за 5 хвилин до початку уроку. У нього запізниця було неможливо. Він був дуже вимогливий, але дуже вирозумілий. Нагай, крім того, я старався готуватися. Так що наші уроки проходили взаєморозумінні повному. Рідні Миколи Колеси пригадують, композитор відпочивав рідко. Багато працював, у його голові постійно звучала музика. Він доволі болюче реагував, якщо, наприклад, вдома було шумно. От. А це не тому, що він просто такий був, а це через те, що його мозок працював в першу чергу на те, щоб якнайкраще втілити той музичний матеріал, який він хотів викласти на папері. На зустріч із музикою Миколи Колеси запрошують до Львівської філармонії завтра. Вікторія Долак, Ярема Мединський, огляд дня, телеканал ZIK.
Станіслава Людкевича. Внук Колеси дирогував на сторіччю самого Колеси. Самого Колеси, так. Ще приймає 8 червня на 103-му році. На 103-му році. Ще хто що запам'ятав? Дуже великий рід був Колеси, талановиті, які прославляли в Україну не тільки на просторах України, а і за її межами, так? Ну і що ще? Яка перша спеціальність була, яку він хотів здобути? Не він хотів, а батьки хотіли? Медика, так? Провчився він в медичній університеті скільки? Один тільки рік, так? Консерваторії в якому місті? В Празі. Так, в Чехії в місті Празі. Ні, не на честь батька. Значить, його було названо в честь Миколи Лисика, який дуже часто приходив у гості до сім'ї Філарета Колеси. І тому у нього ім'я Микола Колеса. Ще коли заарештували Белінську, він сказав, що це був його найкращий друг, але він не міг його захистити, бо тоді треба було мовчати і відсиджувати. Так, тоді були страшні часи, коли треба було. Микола Колеса, він стояв себе, то на інші дня він відходив від того. Він картав себе за те, тому що було дуже тяжко пережити психологічно всі проблеми, які створювали на той час тогочасну владу. А якими нагородами був достойний Колеса? Хто пам'ятає? Орден 5-го ступеня Ярослава Мудрого і ще що було? Копія Московського зору. Так. І ще? А премією імені Тараса Григоровича Шевченка? Так. Ну? І ще? За заслуги був? І він був Герой України? Це дуже високе звання? І ще казали люди, що він пережив багато століть. Одне століття він пережив, 100 років. Він прожив одне століття. Але в цьому столітті вміщалися дуже різні політичні події. Що це було? Австро-Угорщина. Так, ще що? Угорське часи правління, так? Ще що? Німецька окупація, радянський що? Союз, можна сказати, тобто тоталітаризм. І дочекався до незалежної України. А що всі дивувалися, як він попрацював цього кавку? Так, такою високо освіченою людиною, що він зміг себе показати.